одна заява Ясельського Ігоря Віталійовича до інспектора номер 3 батальйону ОБП у місті Луцьку про скасування постанови серії ПС номер 85-08-81 про адміністративне правопорушення від 15 липня 2016 року. Законом про національну поліцію визначений вичерпний перелік підстав для зупинення транспортного засобу. Одним з них є вчинення правопорушення під час дорожнього руху. Так як зазначає мій довіритель, він дійсно їхав у лівій смузі руху по дорозі, але його транспортний засіб було зупинено і відповідно працівником поліції було складено винесено на нього постанову. Хоча належним чином, разом з тим, належним чином йому не було забезпечено право на захист, він не зміг належним чином дати пояснення. А саме він, якби йому таке право було забезпечено, він не зміг до суду, не суду, а поліцейському пояснити, що він мав намір здійснити розворот. Відповідно до правил дорожнього руху, якщо особа має намір здійснити розворот або поворот ліворуч, то правило дорожнього руху йому надається таке право їхати в лівій стороні смузі руху. Що стосується полісу страхування, то поліс страхування він повинен бути пред'явлений на вимогу поліцейського лише в конкретних випадках. І він, поліцейський, повинен такий поліс витребувати тільки в тому випадку, коли є порушення правил дорожнього руху і коли складаються відповідно процесуальні документи. Так, дійсно, процесуальні документи складалися, однак не було підстави їх складати, так як не було вчинено порушення правил дорожнього руху, як я вже зазначив. Однак поліцейський не розібрався в ситуації і виніс відповідно незаконно постанову, на нашу думку. Чи запитував інспектор патрульної поліції Бабіс в даному випадку позивача по справі, чи є у нього наявний договір страхування? Мені не знав. Чи він таке запитував? Чи запитував він, чи він в нього укладений, можливо, чи він в нього закінчився, чи от щось цих запитань? Чи вам відомо, чи не визначав? Вам невідомо. Тобто ви стверджуєте, що яким чином? В позовній заяві от говориться, що в нього був укладений договір. Так, але інспектор ніяким жодним чином його, виходить, не запитав, так? Ну, виходить, що не запитав, оскільки якби він запитав, то він би встановив, що на даний час йому був укладений договір. Зрозуміло. Слідуюче в мене запитання, чи заявлялося клопотання про те, що особа позивача не бажала тоді розгляду справи за місцем вчинення адміністративного правопорушення, чи бажала вона його перенести десь в інше місце, скористатися юридичною допомогою адвоката? Мені не відомо, але так як пояснив мій довіритель, що йому не було належним чином забезпечено його право. Тобто, чи заявляв він таке клопотання, так чи ні? Мені не відомо. Але кажу, так як пояснив мені мій довіритель, що йому не дали належним чином забезпечили йому права. Тобто, відповідно, і клопотання, якщо в нього такі були, то їх ніхто не вислуховував. Стосовно того, що він мав намір здійснювати рух на АЗС ВОК, взагалі таких пояснень не надавалося позивачам під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. Крім того, хочу зазначити, що позивач також стверджував, що він визнає даний факт правопорушення, але от він просив обійтися малозначністю, тобто, щоб відносно нього не виносилися штрафні санкції жодні. Також стосовно того, чи був у нього укладений чи наявний договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, то хочу зазначити, що позивач чітко дав пояснення інспектору на місці зупинення транспортного засобу, що даного договору у нього немає, він у нього закінчився в попередніх числах місяця, новий він не уклав. Тобто це також трошечки не узгоджується з даними позивної заяви. Долучити до матеріалів судової справи, а також оглянути в судовому засіданні відеозапис місця вчинення адміністративного правопорушення, який засвідчує те, що ми сказали в судовому засіданні. Прошу. Зразу мене буде запитання. Чому нема страховки? Не подивилися, не зробилися, чи забули вдома? Знаєте, що має бути обов'язково страховка? Ваша честь, я вважаю, що в зв'язку з закінченням робочого часу необхідно в даному судовому засіданні оголосити перерву, а вже вирішити дане питання, чи можливо приєднувати даний відеозапис. Ні, давайте ми вже зразу вирішимо це питання через те, що якраз у нас диск є і якраз було заявлено клопотання йому щодо приєднання матеріалів справи. Я наразі не заперечую. Суд ухвалив оголосити перерву в судовому засіданні до
12 грудня 2016 року на 17 годину, коли представлення повторити, судове засідання було закінчено.